Станом на 12:30 аварійна ділянка виглядає так. Спеціалісти комунального підприємства «Миколаївводоканал» проводять розвідку, встановлюють попередню причину та масштаб аварії. Сьогодні зранку розпочалися аварійно-ремонтні роботи на каналізаційному колекторі діаметром 600 мм. Зараз докопалися до колектору, глибина залягання 7 метрів. Проводимо огляд наших мереж. Зараз не зрозуміло, що повністю масштаб пошкодження. Відомо, що пошкодження сталося на каналізаційному колекторі залізобетонному діаметром 600 мм. Розкопавши колектор, робітники перекачали стоки, після чого його мають осушити. Сьогодні будемо працювати, замінювати трубу колектора на нову, на поліпропіленову, приблизно 10 метрів. Але зараз ще говорити зарано про об'єм робіт. Про провалля біля трамвайних шляхів повідомили ввечері 24 листопада. Перед початком ремонту каналізаційного колектора діра у асфальті виглядала так. Від водопостачання прилеглих абонентів водоканалу не відключали.